Привіт усім! Сьогодні я хочу показати Дендробіум спектабіле Альба і як він виглядає. В розмірі 1,7 прийшов. Кустик був пишніший. На жаль, багато бульбочок погинуло. І ось зараз. Наростив у мене оці такі об'ємніші бульбочки. Ось такі от мініатюрні до мене прийшли. Ось так. Зараз виросло майже 2 бульбочки цього літа. Ось такий. І ще маю ось такий спектабіле. Фото цвітіння я вам скину. Посадила я їх на блоки через те, що я їх заливала і корінчики гинули. Я вирішила їх посадити на блок і добренько просушувати. Попередній дендрик – це від Мікі, а цей від іншого поставщика. І виросло в мене 2 оцих от зеленіших бульбочки. Тут є новий росточок, але він щось не росте. Ось тут його видно. І ось такий ростик росте, чарівний. До цвітіння, звісно, дуже довго чекати, але будемо чекати. Ось так. Всім дякую за увагу.